У середмісті Рівного вночі горів ресторан. Є постраждалий. Це охоронець закладу. Він самотужки намагався загасити вогонь. Спалахнуло у 2:30 ночі. Ресторан на той час уже зачинився. 30 пожежників упродовж 3 годин боролися з полум'ям. Від ранку на місці займання працюють поліцейські, оглядають згорілі підсобні приміщення. Сама будівля від вогню не постраждала. Збитки підраховують. Правоохоронці кажуть, на згарищі відшукали докази навмисного підпалу. Вогнем було знищено 100 метрів квадратних покрівлі, також пошкоджено 50 метрів квадратних покрівлі, ну і були знищені речі домашнього вжитку, які знаходилися в ресторані. Загалом в будівлю банкетний зал великий вдалося відбити, тобто він вогнем не був пошкоджений. За рестораном, там, де знаходяться підсобні приміщення та мангальна, виявлено шини з різким запахом та паливно-мастильних матеріалів. Уже в ході досудового розслідування будуть проведені ряд експертиз, будуть встановлені всі об'єктивні обставини даної події і можливих причетних осіб.